Коротше, ребята, у мене оператор зловив золоту рибку. Ось така прекрасна орфа попалася. Догорі ногами держить, правда? Ну нічого страшного. Але красавець, красавиця. Зараз ми її відчепимо з-під сака. Вам лучше покажемо ваше впечатлення. Класно? Так. Да. Це її перша золота рибка. У мене прошлим літом був карп кої, а цей раз вона зловила золоту рибку точно, що це орфа кої. Лайк поставимо. Так. Рятуй її, рятуй. Зараз рятувати будемо. Зараз рятувати будемо по-любому. Отаку красавицю.